хороший, то Кінстон, що... Знімаєш? Друзі, всім привіт! Це рубрика «Весела з диванками». Мене звати Влад Сокальський. І, знаєте, друзі, от пишуть мені мої колеги із Вінниці, зі Львова. Кажуть, слухайте, дуже любимо ми вашу Тернопільщину, але не знаємо, куди поїхати, що відвідати. Отож, давайте ми зараз дізнаємося, що порекомендують наші тернополяни. Починаємо! Добрий день, слухайте, добрий день, дуже перепрошую. Ви говорите українською мовою, дуже гарно, дякую. Як вас звати? Каріна. Каріна, гарне дуже ім'я. Дякую. Це рубрика «Весела з диванка». Знаєте, Каріна, от ви з Тернополя? Ні, я не з Тернополя, я зі Львова. Зі Львова, прекрасно, бо мої колеги питаються мене і зі Львова, і з Вінниці, кажуть, що відвідати тут на Тернопільщині у Тернополі. Що можна відвідати? Ну, ви говорите закладів чи як, чи просто загалом, туристичні місця? Ну, туристичні. Перше, точно треба сходити до озера, це перший пункт. О, до речі, там гарний пам'ятник Корошельницька, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ага. Дуже гарний, до речі. У Львові такого немає, такої краси. Дякую вам, гарного дня, до побачення. В Тернополі багато? В самому Тернополі? Да. Чи в Тернопільській Давайте області? Давайте спочатку в Тернополі. Ну, звичайно, замок. Звичайно, замок, звичайно, наш став. Став обов'язково. Ви що? Це така краса, окраса Тернополя, що взагалі, я не знаю, де ще є так в центрі став, де можна відпочити і покупатися навіть вже. Купалися в нашому острові? Ні, я купаюся кожен раз, але цього року ще ні. Ще ні. Скажіть, а ви з Тернопільщини? Ні, з Тернопільщини. Чи ви звідки? З Тернопільщини. З Тернопільщини, так? А скажіть, а з якого населеного пункту? Місто Кременець. Місто Кременець. Передайте місту Кременцю привіт. Є, класно. Що в місті Кременець можна найцікавішого побачити? Ну, в нас архітектура дуже багата. Наприклад, замок. Ну, скажіть, що в Тернополі можна файно побачити? Озеро. Озеро. Добре, дуже дякую, дівчата. Давайте 5. Гарно. Добрий день, то наше українське телебачення UA Тернопіль. Як вас звати? Іван. Іван, ви з Тернополя, пан, або з Тернопільщини? Так, так. Дивіться, пишуть мені колеги купа смс-ок зі всієї України. Хочуть приїхати, бо дуже люблять Тернопільщину. Не знають, що відвідати. Що їм можна тут показати? Ну, та залежно, куди вони хочуть, чи іменно в Тернопіль саме, чи в область. Ну, казали, для початку приїдуть сюди в Тернопіль, бо наш ЖД вокзал. Ну, ми на ЖД вокзал дуже зробили гарну вулицю. Той самий Тернопільський став відвідати, не в кожному місті таке озеро є посередині. Цей же самий парк Шевченка, там вже так навкати менш біз зробили ремонт чи гідропарк. Ну, тут в Тернополі є куди відвідати такі гарні місця. Цей самий на циганку сходити, на пляж подивитися. Так що. Алло, ну що, колеги, їдете? О, файно, добре. Добре, ми вас чекаємо тут в Тернополі. Тернополяни порекомендували багато чого цікавого. Все чекаємо, файно. Ну що ж, друзі, то була рубрика «Весела з диванка» і справді Тернопільщина прекрасна. Тут не тільки один з бараш, теребовля, гусятин, чи то зборів, чи то чортків, Кременець, вся Тернопільщина. 13 800 кілометрів квадратних. Там є на що подивитися. Точніше, в нас є на що тут подивитися. Друзі, отож, приїжджайте до нас. Ми вас чекаємо, борщ є, вареники зліпимо, настрій буде. До нових зустрічей. Па-па!